трошки стріляють, трошки відбуваємось, штурмуємо, вони наступають, ми наступаємо. Ну, під Бахмут, бахмутський напрямок зараз дуже складний, дуже складний. Тобто багато вогневих засобів, багато сил противника, багато наших сил віддається для того, щоб втримати цей напрямок і не дати ворогу просунутися далі. Ситуація дуже складна. Тобто, ну, я повторював ще раз, за весь період війни наш батальйон 90% складається з добровольців, саме батальйон «Свобода». Я такого ще не бачив. Тобто орків тьма, штурмують постійно, постійно опади, постійно обстріли якісь. Працює стволка, працює авіація. Тобто, ну, багато тут техніки, багато тут засобів, бо ворог віддає і буде віддавати. Незрозуміло для мене, ну, принаймні, незрозуміло, ради якої цілі так багато військовослужбовців Російської Федерації, так багато техніки тут буде поховано. Тобто я впевнений, що цей напрямок, ця війна під Бахмутом однозначно війде в історію і в багато-багато підручників. Одна з країн-членів НАТО каже про те, що є інформація, що Путін не зупиниться, він готовий пожертвувати навіть 300 тисячами військових і піти на все, аби тільки перемогти. За вашими відчуттями, ті війська, які кинуті зараз під Бахмут на Донеччині, вони, власне, так і поводяться, що будуть вмирати, але не відступати? А в них немає іншого шляху. Якщо ми спілкуємося з тими ж самими вагнерівцями, яких беремо в полон, вони як один кажуть одну і ту ж річ. Ми не можемо йти назад, тому що нас вже обнулять. У них є така фраза «обнулити». Обнулити – це просто забаранять свої ж офіцери перед строєм за те, що ти не виконав наказ. Тобто нас обнулять, ми не можемо там отійти назад. Ми йдемо тільки вперед. Ну, це їх вибір, отак іти вперед і помирати. Тобто там стріть наш кулеметник, і кулеметник вже, ну, там чуть ли не розумом їде, тому що він за день може, ну, не одну чергу ворога там знищити. Тобто йде там 8-10 військовослужбовців, згори спускаються, йому треба працювати по ним. Він там розуміє, що там 3-4 мінуса робить. Інші там закріпляються, і півдоби сидять, чекають, поки інша наступна там сімерка, десятка знову зробить такий ривок. І вони там накопичуються, він вже там каже, я вже фізично не виношу розуміти те, що кожного дня, там кожні там 30-40 хвилин мені доводиться там вбивати людей, і мене треба замінити. Тобто, ну, ситуація тут дуже складна, тут багато саме оцих ворогів, які не хочуть берегти своє життя, їм на нього начхати, тому що вони вже змирилися з тим, що вони мертві. Все. Тобто у них немає іншого шляху, лише йти вперед. Але є все-таки військовослужбовці Російської Федерації, там навіть ЧВК «Вагнер», ПВК «Вагнер», які не хочуть слухати своїх наказів, своїх там начальників, керівників і тому подібне. Але в більшості випадків, як вони самі розповідають, коли там здаються в полон, дуже-дуже багато випадків, що їх тупо обнуляють. Ця війна, це дуже кровопролитна. От, ви знаєте, мені дуже не хочеться, щоб мої діти через 10-15 років воювали, тому зараз ми саме всі, от, захисники українці, знаходяться на захисті своїх кордонів. Тому що через 10-15 років, якщо ми зараз не переможемо, а просто буде якесь перемир'я, мир, якісь підписання якихось угод, буде те ж саме, що було в Другій Чеченській війні. Підписали якісь меморандуми, в 99-му вони знову, ну, як вони в Чечні напали, так же само підкоплять сили і знову нападуть на територію України. Нам потрібна тільки перемога. Тільки перемога, щоб об'єкти Російської Федерації розпались, їх було максимально багато, і ми більше не переживали. Щоб я і мої побратими не переживали, що наші діти через 10-15 років візьмуть зброю в руки і будуть так же само, як і ми, захищати нашу країну. Ну, якщо знову ж таки вірити закордонній інформації, то Путін навіть не хоче слухати нічого про жодне перемир'я, йому про це не йдеться. Ну, ще 3-4 місяці він буде сам просити перемир'я і буде проситися за стол перемовин. Але для України
Я, мабуть, виражуся за весь батальйон «Свободи» у складі 4-ї бригади. Не треба ніяких перемир'я, нам треба тільки перемога. Тільки перемога. Пане Євгенію, ще раз уточнити хочу. Ви самі кажете, що ситуація надзвичайно складна, що кровопролитна. Йдуть просто безперервні бої, ми це розуміємо. Ми включали також на початку минулої години так само Олександра Дорошенка, який каже, що після Харківщини, він брав участь у звільненні там Харківщини, Ізюму і так далі, каже, що тут в рази все складніше. Нон-стоп, 24 години, 7 днів на тиждень. Іде дуже-дуже жорстока війна, і стрілецька зброя так само застосовується, каже, від нашої позиції 200 метрів зараз. І, і враховуючи це все, чи все зараз добре в Бахмуті, чи саме так і треба стояти, чи вам всього вистачає? Насправді не вистачає. Якщо у вас є можливість достати більше танків, артилерії та зброї високоточної, то та, як правильно сказати, снарядів більш точних, тобто щось наподобі екскалібура, ми будемо дуже вдячні. От я від цього колективу батальйони «Свободи» 4-ї бригади оперативного призначення, я вам буду дуже вдячний. Нам не вистачає важкої артилерії, нам не вистачає новітнього озброєння, нам не вистачає танків. Але воюємо з тими силами та засобами, які в нас є. На даному етапі сил у нас залишається небагато, багато є хлопців поранених, багато тих, яких забрала ця війна. Залишилось не так багато засобів для того, щоб продовжувати війну. Тобто багато тих же самих мінометних, як воно називається, мінометних дуг, там 82-ки, 120-ки, нас втрачено, тому що були знищені. Але все одно треба стояти, треба воювати і не можна віддавати цей напрямок. Віддамо цей напрямок, підуть далі. Всі батальйони, там наші сусіди, наші побратими, друзі з сусідніх бригад, теж саме розуміють. Всі розуміють, що цей напрямок дуже важливий. І ті сили, які зараз кинуті ворогом сюди, їх треба знищити. Іншого просто не дано.